Питання Етернею. Вінниця продовжує тема дня. 43-я позачергова сесія Вінницької обласної ради відбулася у форматі дистанційного засідання. Основним питанням порядку денного було затвердження змін до обласного бюджету 2020 року. Депутати голосували за розподіл вільних залишків коштів загального та спеціального фондів обласного бюджету в загальному обсязі майже 461 мільйон гривень. Як і на що були розподілені кошти та загалом про вплив карантину на бюджет регіону, говоримо сьогодні з запрошеним до студії гостем, а це Геннадій Мазур, голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та обласних програм. Вітаю вас, пане Геннадію, у студії «Теми дня». Для початку пропоную телеглядачам переглянути відеосюжет моєї колеги Олени Карбівської, як, власне, відбувалася сесія у форматі відеоконференції та скільки і на яку галузь спрямували бюджетних коштів. Давайте подивимось далі. Сорок третя позачергова сесія Вінницької обласної ради відбувається в онлайн-режимі. У ній беруть участь 63 депутати з 84. 14 реєструються у залі, 49 голосуватимуть через відеозв'язок. Шановні колеги, я буду називати ваші прізвища. Ви будете озвучувати своє рішення за, проти, утримались. Закон про місцеве самоврядування вніс зміни, що під час карантину можливо проводити сесії відеоконференції. Два тижні готувалися до цього його пленарного засідання. Ми обзвонювали в апарат всіх депутатів, допомагав їм від'єднуватися, допомагав технічно для того, щоб було воно пройшло на нормальному рівні. На порядку денному два питання. Другим розглядають розподіл залишку грошей і субвенцій за минулий рік. Найбільше виділили для сфери охорони здоров'я – це понад 117 мільйонів гривень. З них, зокрема, 30 мільйонів на телемедицину, 63 мільйони на закупівлю службових автомобілів, 230 тисяч гривень піде на дезінфекцію транспорту, яким довозять медиків. Додатково виділили 3,7 мільйона гривень на боротьбу з COVID-19. Зарезервували 18,5 мільйонів гривень. У вівторок відбулася бюджетна комісія, розпорядженням голови адміністрації ми виділили 3 мільйони гривень на заробітну плату працівникам нашим, які безпосередньо приймають участь обласна дитяча інфекційна лікарня і станція швидкої допомоги, яка виїжджає на виклики і спілкується з людьми або потенційно зараженими, або зараженими коронавірусом. Додаткове фінансування виділили на ремонт доріг більше 68 мільйонів гривень, освіта – 23 мільйони. Найменше отримала сфера культури – 300 тисяч гривень. За таке рішення проголосували 58 депутатів. Загалом онлайн-сесія тривала з 10 ранку до 13 години. Основну частину видатків планувалося спрямувати саме на медичну галузь. Якщо аналізувати основні зміни до бюджету, які були затверджені саме ось в цій частині, про що сьогодні варто говорити? Про які суми? Ви розумієте, що якщо ви спостерігаєте за медіапростором, то практично перед сесією три неділі ще тому я був ініціатором як голова бюджетної комісії якраз скликання позачергового засідання сесії Вінницької обласної ради. Тому що ми, дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні знаходиться в Вінниччині і вся Україна в ситуації з боротьби з коронавірусом, ми не маємо просто права і не маємо просто морального права, тому що люди нам довірили сьогодні представляти Вінниччину в найвищому парламенті обласної Вінницької області, обласній раді. Ми не маємо права залишати, щоб практично півмільярда гривень були поза межами економіки. Ми мали можливість і повинні були посадити ці бюджетні призначення на галузі освіти, охорони здоров'я і забезпечити ті видатки, які дали нам можливість в першу чергу боротьби із цією пандемією. Тому в цьому напрямку я був ініціатором. От ми, якщо взяти по загальному фонду обласного бюджету, це 244 мільярди гривень, 214 мільярдів гривень по спеціальному фонду, то 460 мільярдів ми посадили в бюджеті, призначені на розпорядників коштів. В першу чергу це однозначно галузь Департаменту охорони здоров'я.
в сюжеті значить, було сказано про те, що там на телемедицину це була субвенція із державного бюджету, яка у розмірі 109 мільйонів гривень, яку ми розділили у напрямку спрямування коштів на підтримку нашої медичної галузі. Ми зробили перекидку із департаменту освіти на департамент охорони здоров'я. 2 мільйони 100 ми виділили на екстрену медичну допомогу, на підняття заробітних плат. На підняття заробітних плат, да, особливо нашим медикам, на Вінницьку обласну дитячу інфекційну лікарню 800 тисяч. Тобто питання березня місяця ми забезпечили підняття заробітних плат. Це головне і це важливо. Тому у цьому напрямку ми повинні були зробити ці кроки. І ми не мали морального права не зібрати позачергове засідання сесії. Хоча законом України Верховна Рада дала можливості органам місцевого самоврядування, внесла в статтю 11 прикінцевих положень закону, що таке провести засідання в режимі відеоконференції. Якраз голова обласної ради ініціював уже, тому що я звернувся до голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради про зібрання позачергового засідання. І ми все-таки, нам вдалося провести це засідання. Я вважаю, що ми певну задачу свою виконали перед нашими виборцями. Сьогодні Вінниччина знаходиться в безпеці. Якщо продовжити про цей режим відеоконференції, власне, про який ви згадували, на сайті Вінницької обласної ради зазначено, цитую, Вінницька обласна Рада першої єдиної в Україні провела сесію в режимі онлайн. Всього у сесії взяло участь 63 депутати, 49 з яких дистанційно, з 84 загального складу. За перебігом онлайн-сесії спостерігали в апараті Верховної Ради України, аби на основі роботи Вінниччини розробити рекомендації для інших обласних рад щодо проведення сесії у такому режимі. Кінець цитати. На вашу думку, чи вдалося забезпечити ось саме вимоги чинного законодавства щодо легітимності проведення сесії саме у форматі онлайн, адже це, скажімо, для був своєрідний, ну, апробація. Апробація. Для... Значить, в зв'язку із цією ситуацією, яка виникла на Вінниччині, я вже сказав про те, що нам законодавець, Верховна Рада, дала нам можливість провести. Тому ми цим скористалися. Ми не мали права, як я вже казав, бути осторонь цих питань. Але в режимі відеоконференції проходило голосування поіменно. В залі були присутні всі представники лічильної комісії, які склали відповідний протокол поіменно. Люди голосували в онлайн режимі, піднімали руку або навіть писали папірці за, проти, показували. Тобто, хто там утримався, але нам вдалося можливості все-таки проголосувати зміни до закону про обласний бюджет на 2020 рік. Хоча я вам скажу, більшості розподіл йшов по вільних залишках, по залишках субвенцій освітньої і медичної. Хоча, якщо подивитися по економічних показниках 2019 року, всього-навсього 6,5 мільйонів ми вільних залишків розділили. Тобто, фактично, бюджет 2019 року був на грані виконання, тому що ми проводили секвестр, фактично, доходів і видатків обласного бюджету. Тобто, ми зменшували і доходи обласного бюджету за 2019 рік. Так, як робили, зараз законодавець зробив, ось при прийнятті закону про державний бюджет. Ви знаєте, що провели секвестр бюджету і фактично створили тим самим фонд 64 мільярди на боротьбу із коронавірусом. Тобто я не бачу ніяких певних проблем у тому, що все-таки ми провели в режимі відеоконференції. Ярослав Хребтій, голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту та зайнятості населення, у своєму дописі в соцмережі Facebook за результатами сесії зазначає, далі цитую, були виділені кошти для закупівлі бактерицидних ламп, дезінфікуючих засобів для обласних лікувальних закладів, також виділені доплати до заробітної плати за березень медичним працівникам обласних закладів, які безпосередньо працюють з пацієнтами, інфікованими коронавірусом. Як голова профільної комісії висловив позицію щодо необхідності реальних підвищень заробітних плат медичним працівникам, які безпосередньо надають допомогу хворим з коронавірусною інфекцією. Кінець цитати. Пан Геннадію, чи планується здійснення доплат до заробітної плати медичним працівникам і в наступні місяці, оскільки ми знаємо, що зараз мова йде саме про доплату за березень, і взагалі про, можливо, збільшення заробітної плати загалом? Я хочу в деякій мірі поправити свого колегу, голову комісії питань охорони здоров'я, тому що якраз доплати ми виділяли розпорядженням голови обласної адміністрації, де розробили розподіл 109 мільйонів субвенцій із державного бюджету на підтримку закладів охорони здоров'я. А рішенням сесії ми тільки направляли кошти на утримання наших закладів і підтримки. Але я вам вже сказав, що 2,9 мільйона ми виділили якраз розпорядженням. Але прийнята 246-та постанова Кабінету Міністрів. Я хочу акцентувати
увагу на тому, що як депутат обласної ради, як голови бюджетної комісії, я спостерігаю, ви розумієте, в деякій мірі маніпулювання трансферами із державного бюджету в плані чого? Тому що чітко в постанові прописано, що за рахунок коштів, які підписані з Національною службою здоров'я, або за рахунок місцевих бюджетів. Тобто, розумієте, в тих обсягах, які підписали наші заклади третинного рівня із Національною службою здоров'я України, з 1.04 ви знаєте, що вони фінансуються і не отримують медичну субвенцію. Або з місцевих бюджетів. Якби ж ми тільки зробили крок у напрямку місцевих бюджетів, зрозуміло, щоб нам не надійшли б субвенції із державного бюджету. Адже на сьогоднішній день доходи обласного бюджету складають на 86% з податку з доходів фізичних осіб. Якщо ми торкнемось в подальшому дохідної частини, я вам скажу, це однозначно дуже серйозне проблемне питання, особливо квітня, травня і червня місяця. Тому розпорядження ми виділи кошти, і я просто хочу запевнити всю медичну галузь Вінниччини про те, що і квітень, і травень ми однозначно знайдемо можливість і виділимо кошти на доплати. От у межах 200% посадового окладу, як передбачено постановою Кабінету міністрів, ми однозначно знайдемо можливість, особливо по тих закладах, де безпосередньо люди стикаються із боротьбою із коронавірусною інфекцією. Враховуючи ось власне прийняті зміни до бюджету, які з обласних програм не будуть фінансуватися в цьому році? Чи йде взагалі про таке мова? Да, не вче дивіться, справа в іншому. В цих змінах до обласного бюджету однозначно немає переліку, де ми не можемо фінансувати. Вони були закладені під час прийняття проекту рішення, ще рішення 17 грудня 2019 року про обласний бюджет на 2020 рік. Адже, якщо подивитися по доходах загального фонду, у нас доходи тільки по загальному фонду складають 1 мільярд 675 мільйонів по обласному бюджету. Я хочу звернути глядачів увагу про те, що люди багато десь не розуміють, що таке бюджет області, що таке обласний бюджет. На сьогоднішній день Державна казначейська служба обслуговує в нас 639 бюджетів. В тому числі обласний бюджет, 27 районних бюджетів, да, вже значить, 42 бюджети ОТГ, хоча в нас є 46 бюджетів, тобто сам ОТГ, а тільки 42 обслуговує, тому що 4 не прийшли на прямі міжбюджетні відносини із державним бюджетом. У нас є 4 міськрайонного значення і вже фактично скільки там 545 – це сільських рад, які також мають бюджетні відносини, то в цьому напрямку в нас дохідна частина порівняно з 2019 роком збільшилася на 12,6%. На сьогоднішній день ми маємо виконання, фактично тільки квітень місяць, якщо ми торкнемося, 6%, я маю в виду темп приросту до квітня минулого року. Це говорить про те, що виникає велика загроза у напрямку виконання дохідної частини. І в подальших періодах ми можемо просто зіткнутися із значними ризиками щодо фінансування видатків і охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, фізичної культури і спорту та культури. А як, який вихід з цієї ситуації вбачаєте? Значить, яких кроків треба задіяти? Ситуація така. Ви розумієте, що Україна, напевно, і весь світ, він не стикався з цією ситуацією, що відбувається сьогодні наяву. Ви бачите, що формування і структура дохідної частини різних бюджетів, вона різна. Якщо в містах обласного значення, окрім податку з доходів фізичних осіб, є і єдиний податок, і плата за землю, і податок на нерухоме майно, і інші податки і збори, то обласний бюджет виключно залежний від податку з доходів фізичних осіб. Якщо в квітні місяці йде виплата заробітної плати за березень місяць, а березень місяць наполовину тільки був в карантині, ще якось в деякій мірі йде дохідна частина. Ну, у травні місяці, ви розумієте, що практично квітень весь, фактично бізнес не працює, сьогодні все закрито, вийдіть на вулицю, подивіться, яка система, тут будуть великі загрози. На сьогоднішній день, на 23 число, у нас всього 53% виконання квітня місяця. Це говорить про що? Якщо ми 70% до кінця місяця будемо мати планових показників, то 30% мінус. Ну це квітень. Я просто дивлюся про те, що травень місяць може бути 60-50% великою загрозою. Це фінансування. І в деякій мірі це велика загроза. Тому в цьому напрямку я все-таки уряду в деякій мірі
Тому що ми звернення підготували, і департамент фінансів звертається звернути увагу на обласні бюджети, які в деякій мірі є залежними від заробітних плат. І в цьому напрямку ми будемо, не то що вимагати, а будемо просити, і можливо і вимагати у напрямку того, щоб звернули увагу між бюджетними трансфертами. Тому що галузь охорони здоров'я, освіту важко буде, тим більше соціальний захист, інтернат-заклади буде важко утримати фінансування тільки за рахунок обласного бюджету. Я хочу сказати глядачам, що тільки на 20-й рік нам зменшили додаткову дотацію на утримання закладів освіти і охорони здоров'я на 307 мільйонів гривень. Якщо в 2017 році ця дотація була 745 мільйонів, в 2018-му 718, в 2019 році 645, то на 20-й рік всього 335 мільйонів. Ви розумієте, все кидають на плечі обласного бюджету. Не може обласний бюджет у тому форматі дохідної частини забезпечити утримання закладів третинного рівня медицини, охорони здоров'я, освіти і соціального захисту. А пане Геннадію, чи можна говорити про якусь конкретну певну суму, яку може не дорахуватися обласний бюджет внаслідок ось карантину і тих умов, в яких опинилися? Значить, дивіться, в залежності від ситуації, наскільки буде продовжений карантин. Тому що якщо вже кажуть про те, що буде рішення Кабінету міністрів, можливо, воно є про поставлення, і десь там певні галузі будуть відкриті до 11 травня. Якщо все-таки дасть можливість запрацювати економіки, ми можемо в деякій мірі вийти і плані, тому що дохідна частина по податку з доходів фізичних осіб, вона більші проценти поступають у 3-4 кварталі, коли йде виплата паїв, заробітна плата, компанія жнива. От у цьому напрямку ми отримуємо більше. Але у цьому напрямку я передбачаю, що в нас можуть бути більші втрати, тобто від ситуації із цією самою критичною коронавірусом, із безробіттям, чим самим боротьбою із вірусом, що нам важко буде вийти в економічному плані і надолужити, а потім може бути просто економічний колапс. Тому я в цьому напрямку зрозуміло, що здоров'я людей на першому плані, але ці заходи, вони повинні бути направлені для того, щоб все-таки дати можливість економіки з обмеженим доступом запрацювати. Тому що дехто може і не вийти в подальшому з бізнесу, запрацювати взагалі знову. Однозначно, так. Я не говорю вже про людей. Ось, власне, про державну підтримку в таких умовах карантину. Чи можна говорити про певні субвенції з держави саме ось в умовах карантину? Я вже, в принципі, торкнувся в цьому напрямку. Дивіться, питання першого кварталу. Фінансування третинної ланки йшла медична субвенція. Сьогодні з 1.04 наші заклади перейшли на фінансування по договірних відносинах Національної служби здоров'я. Зрозуміло, що йде оплата за платні послуги у напрямку пролікованого, наприклад, там пацієнта. Але що в нас виходить? Ми побачили, що все-таки є певні посили уряду про те, що буде фінансування 90%, наприклад, квітень, травень і червень того пакету платних послуг, по яких заключені договори. Це є певний позитив. Але у подальшому я не бачу, як може вийти галузь охорони здоров'я, якщо не буде державної підтримки, однозначно. І в цьому напрямку ми все-таки хотіли б, щоб додаткова дотація, яка нас була знята при формуванні рішення на 2020 рік, вона все-таки нам була повернута. Тому що за рахунок обласного бюджету фактично ми не зможемо утримати галузь. Таке враження складається, що, от ви розумієте, всі говорять про реформу децентралізації. Я не кажу реформа, я кажу процес децентралізації. Тому що децентралізація – це не тільки передання фінансових ресурсів, можливості, а й відповідальності на місця. Враження таке складається, що можливості передають, а тут ще з другої сторони і фінансовий ресурс забирають, тому що у нас, наприклад, було відрахування 55% виключно податку, залишили 30%. Хоч по місцевих бюджетах області хотіли забрати 5% розмірів торгівлі з нафтопродуктів, акцизний збір і тому подібне. Тобто йде в деякій мірі врізання місцевих бюджетів. Але громада має бути спроможна попри це все. І ви розумієте, що при прийнятті 13 квітня Верховна Рада прийняла зміни до закону про державний бюджет, де врізала доходи фактично місцевих бюджетів, деякі субвенції, в тому числі на 2,6 мільярда по фонду державного регіонального розвитку, а це також наші заклади, які мали і фінансуватися. І сьогодні я як член робочої групи, ми переглядаємо перелік цих об'єктів, які можуть вже фактично фінансуватися, а кому
необхідно зменшити, тому що це не є секрет. Далі, зрозуміло, що субвенція на соціально-економічний розвиток також зменшена на 2,1 мільярда гривень на підтримку бюджетів об'єднаних територіальних громад і на їхній розвиток. Тобто цілий ряд субвенцій, які пішло вилучення податкової бази з області, вони назад не повертаються, вони залишаються на центральному рівні. Я розумію проблематику, але регіонам також необхідно розвиватися. Якщо говорити про загальнодержавний бюджет, так, зміни до якого також були прийняті 13 квітня 2020 року, його ще не іменують бюджетом карантину. Як ви проаналізуєте, як ви охарактеризуєте ці зміни до бюджету державного загального, які були прийняті? Ви розумієте, якщо подивитися про дохідну частину, от для глядачів вони повинні уявляти, от, наприклад, валовий внутрішній продукт нашої країни складає 3 трильйони 200 мільярдів гривень. От дохідна частина, от тільки державного бюджету, 1 трильйон 80 мільярдів гривень. Зрозуміло, що було необхідно знайти певний фінансовий ресурс для того, щоб дати можливість регіонам боротися із пандемією коронавірусу. Оцих 64 мільярди потрібно було звідки зняти. Дохідна частина сьогодні не виконується. І є проблематика в тому, тому що митниця провалює ситуацію, податкова провалює. Сьогодні нічого не змінилося на кордоні. Як було 50% сірого імпорту і експорту, так і він залишився, ви розумієте? Тобто у цьому напрямку кордони відкриті, податки не поступають, а врізають секвестр, це пропорційне скорочення видаткової частини бюджету, врізають видаткову частину і знімають з тих напрямків, які необхідно було б фінансувати. От, наприклад, зрозуміло, що питання дорожнього господарства. У нас була виділена субвенція 1 мільярд 262 мільйони на Вінницьку область на ремонт доріг, реконструкцію доріг загального користування місцевого значення. Все-таки вдалося, я так бачу, депутати деякі відстояли, що все-таки вдалося цю субвенцію зберегти. Але деякі напрямки, ті, що я вже сказав, однозначно, їх прийшлося зняти, тому що 64 мільярди потрібно десь було знайти. Ну тут, в цьому напрямку, зрозуміло уряд, зрозуміло президента, тому що все-таки здоров'я людей на першому плані. Тут іншого варіанту немає. Але ми повинні запускати економіку. Якщо на сьогоднішній день, те, що ми торкнулися, не буде запущена економіка, повірте мені, це тільки 64 мільярди на, можна сказати, на доску паперу. Є помісячний розпис доходів і помісячний розпис видатків. Їх потрібно забезпечити надходження і їх знайти в економіку, їх, ви розумієте, для того їх треба необхідно запустити. Ви вже під час ефіру частково згадали, що можливі такі ризики, що деякі бізнеси і не вийдуть з карантину, і не зможуть знову запрацювати в тому обсязі, скажімо, як до карантину. А на вашу думку, як зміниться ринок праці області після завершення карантину? Чого тут варто очікувати? Ну дивіться, от ситуація. Що ми маємо на сьогоднішній день? Якщо взяти статистику Вінницької області, ми маємо 9,8% безробіття. Якщо подивитися на економічно активне населення Вінницької області, це до пандемії, я вам деякі цифри наведу, подивіться, хто зайнятий, хто сплачує єдиний соціальний внесок, я вам просто скажу як науковець, да? Як доктор економічних наук, хто сплачує єдиний соціальний внесок, то в цьому напрямку у нас при наших розрахунках в межах 350 тисяч населення Вінницької області поза межами ринку праці. Або це приховане безробіття, або це тіньова зайнятість. І в цьому напрямку люди не сплачують єдиний соціальний внесок. З питанням карантину і надзвичайної ситуації, яка в області, якщо ж вона буде набагато далі продовжена, зрозуміло, що деякий бізнес може не відкритися. Це не є секрет. І питання сьогодні людей і ринку праці. От дивіться, 113 стаття Кодексу законів про працю. Що вона говорить? На період карантину людина має право отримати 2/3 посадового окладу. Але в цій самій статті написано, що за людиною на період карантину збирається середньомісячний заробіток. От як хочеш, так і трактуй дану статтю. Зрозуміло, що бізнесу, суб'єктам малої підприємницької діяльності вкрай важко буде зберегти людей, ви розумієте, тим більше платити єдиний соціальний внесок, якщо, наприклад, виникнуть питання, тим більше, щоб звільнили наче і суб'єктів підприємницької діяльності, як суб'єкта, а наче з другої сторони трактує податкова, що необхідно все платити. Тобто, ну, по-різному. Потім, щоб не було просто фінансових санкцій, піні для бізнесу, для суб'єктів підприємницької діяльності. Бо з другої сторони, всі кажуть, що ми допомагаємо бізнесу, а з цієї сторони, наче, бачимо, що допомоги немає реальної.
І наостанок, пан Гнедій, чи відомо, чи планується проведення наступної сесії обласної ради в подібному ж форматі і взагалі які плани, можливо, щось анонсуєте? В залежності від ситуації, яка складеться із продовженням карантину, якщо до 11 травня, чи можливо далі, будемо бачити, але я як депутат обласної ради, як голова бюджетної комісії, по тому переліку проєктів рішень, які сьогодні є на сайті, які нагально і конче необхідно розглянути, я вже бачу про те, що ми повинні після закінчення карантину, якщо навіть 11 травня він закінчується, ми збираємося в сесійній залі і проводимо засідання. Якщо ж він не закінчується, буде продовжений, то в відеорежимі ми повинні розглянути цілий ряд питань. Це буде необхідно день, два, ми повинні зібрати, тому що є цілий ряд, економіка повинна працювати. Ми не повинні карантином обмежувати життєдіяльність області. Люди повинні відчути також підтримку депутатського корпусу. Тому що не тільки ж питання охорони здоров'я. Ми сьогодні от розділили і 64 мільйони на департамент освіти, тобто посадили субвенції. Це сьогодні інтернатні заклади, це там і капітальні ремонти, це поточні видатки придбання, розумієте, всього необхідного для життєдіяльності діток, соціальний захист. Не одним АПК так само 7 мільйонів там, і питання допомоги фермерським господарствам, там кожна величка сума, але в деякій мірі дали. Тому що сьогодні кожен старається, щоб в деякій мірі бізнес вижити в цій ситуації. І депутатський корпус не повинен бути осторонь, ми повинні допомагати людям. Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до студії. Глядачам, в свою чергу, дякую за увагу. Бережіть себе, залишаємося вдома, побачимось в наступних етерах і на все добре. Все краще.